Добрий вечір. Тема дня на Суспільному. На Кіровоградщині планують розвивати та підтримувати обласні заклади охорони здоров'я, бо жителі області отримували медичні послуги понад обсяг, передбачений програмою державних гарантій від Національної служби здоров'я. Проект відповідної програми, розрахований до 2022 року, оприлюднили на сайті обласної ради. Чи йде мова про 31 медичний заклад, які перебувають в управлінні облради, чи лише про ті, які не підписали контракти з Національною службою здоров'я, що взагалі буде з нашими обласними комунальними закладами, говоримо із Олегом Рибальченком, головою департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації. Добрий вечір. Добрий вечір. Отже, останні плани, які стали відомі завдяки сайту обласної ради, говорять про те, що всі заклади, медичні заклади, які в підпорядкуванні обласної ради, не кинуть на призволяще. Давайте детальніше про це говорити. Саме так. Ми говоримо про те, що комунальні неприбуткові підприємства працюють за новими фінансовими вже правилами, і відповідно допомогти місцева влада може виключно через затвердження програм. От ми пропонуємо ініціативу обласної державної адміністрації саме винести на обговорення і затвердження разом з депутатами обласної ради, за підтримки обласної ради, обласної програми підтримки саме медичної галузі, саме тих закладів, які заключили договори з Національною службою здоров'я, але оскільки пакети недостатньо профінансовані, лишається певний ряд послуг, який міг би надаватися саме нашій області, які постійно надається в нашій області, і ми не вважаємо, що їх потрібно лишити без уваги, тому вони зможуть бути профінансовані в подальшому після того, як затвердиться програма «Обласна підтримка» саме цих лікувальних закладів понад обсяг медичних гарантій. Давайте уточнимо для мого розуміння, як мінімум, мова йде про підтримку тих закладів, які підписали угоду з НСЗУ. Саме так. А є заклади, які ці угоди не підписали, і вони є найпроблемнішими в плані подальшого існування. Скільки закладів, що на них очікує? Ну, на сьогодні тільки три заклади, два санаторії і об'єднана автоспеціальна санітарного транспорту, які не мають договору з Національною службою здоров'я і не мають іншого джерела фінансування. Відповідно, ми вже прийняли рішення, і обласна рада допомогла їм, затвердивши рішення голови обласної державної адміністрації щодо дофінансування їх на найближчі 4 місяці. За цей час вони мають упорядкуватися і визначитись з подальшою перспективою існування саме цих трьох закладів. Але мова йде про інші, про ті, що будуть працювати і будуть завжди існувати, і саме в такому вигляді, якому вони є, і мають бути дофінансовані за рахунок місцевих рад на інші напрямки, які цікаві для мешканців нашої області, і відповідно, які мають суспільний запит і попит на цей вид медичної послуги. 31 мінус 3 – 28 закладів. Давайте по пам'яті. Обласний туберкульозний диспансер, обласна лікарня. Які заклади ви б назвали, які, про які не згадає пересічний мешканець області, але вони є обласними лікувальними закладами і підпадають в цю програму, якщо її затвердять, про фінансову підтримку? Ну, дійсно, ви правильно говорите про те, що не всі знають всі обласні лікувальні заклади, оскільки не всі одразу лікуються за всіми профілями. Обласні заклади будовані таким чином, що є два багатопрофільних лікувальні заклади – обласна доросла лікарня і дитяча лікарня. Всі інші – монопрофільні, відповідно до специфіки надання медичної допомоги. Тобто це онка, туб, кардіо, шкірвен і всі інші, вони мають відповідні відображення у вигляді окремих… Але є інші, які, можливо, я навіть вперше чую, варто було б заглянути в цей перелік 31 закладу, які невідомі в широкому загалі. Ну, всі відомі, просто всі відомі. Не це всі одразу лікуються в різних закладах. Мова йде про те, що відомі – це всі заклади, які існують в підпорядкуванні обласної ради. Якщо потрібно, можемо їх на пальцях переліковувати, але насправді немає в цьому потреби. Це всі напрями, які існують, які існували традиційно в області. Вони деякі продубльовані у вигляді своїх сателітів для території, які є в Олександрії, і інших територій, які там надають допомогу мешканцям найближчих районів. Але насправді це, ну, достатньо специфічний, простий, зрозумілий перелік. Не так багато. 28 – це не так багато. Ну, 5 закладів продубльовані, мається на увазі за напрямками. Це туб, нарко, псих, онка і відповідно
Дитяча і доросла обласна. Дитяча доросла обласна лікарня. Є напрямки монопрофільні, Шкірвен, п'ятий заклад. Є монопрофільні заклади, це які існують в єдиному унітарному вигляді. Це і центр екстреної медичної допомоги, і відповідно ще є центр СНІДу. Обласна стоматологічна лікарня. Саме так. А там, до речі, здається, є лікар головний? Мова про місто, перепрошую. Мова про що йде в цій програмі? Ви профінансуєте послуги, які не увійшли в перелік пакету Національної служби здоров'я, чи дофінансовуєте ті, які вже є, тільки вони от, ну, їм мало грошей? Ні. Наша пропозиція – дофінансувати окремі проекти, окремі напрямки, які не фінансуються за рахунок Національної служби здоров'я. Ми не будемо дофінансовувати національні проекти, які мають бути дофінансовані і переглянуті за рахунок Національної служби здоров'я. Мова йде про інші напрямки, які не передбачаються фінансуванням Національної служби здоров'я. Ну, тобто у вас різні... Так, прошу, перепрошую. Наприклад, мова йде про підтримку саме пільгових категорій, наприклад, учасників АТО. Оскільки вони в Національній службі здоров'я не відображені певним окремим пакетом послуг. На цьому зупинимось детально. Можна сказати, що мова йде виключно про госпіталь, обласний госпіталь для ветеранів війни? Так, мова йде про обласний госпіталь, оскільки це обласна програма. Вона поки що стосується тільки обласних лікувальних закладів, як закладів місцевого рівня, відповідно до рівня ради. Тобто обласна рада має опікуватись обласними закладами охорони здоров'я. Тому сьогодні ми говоримо саме про заклади, які підпорядковані саме обласній владі, обласній раді, і саме про це йдеться в цій програмі. Ми не говоримо про обласну програму, яка буде розділяти всі напрямки на території області. Вона в подальшому розростеться до напрямків, які будуть поділені між територіями. Але сьогодні в проєкті рішення ми говоримо тільки про підтримку комунальних підприємств, фінансову підтримку, тобто це не дофінансування, безпосередньо не вистачає частини, а інші проєкти, які будуть захищати кожен лікувальний заклад. В кожному лікувальному закладі є певні специфічні напрямки. Наприклад, там орфанні захворювання для дитячої обласної лікарні дуже важливі. Вони мають частину відображення за рахунок централізованих закупівель, а частина ми дофінансовували, дякуючи до обласної ради. Це рідкісні захворювання, так? Рідкісні захворювання в дітей. Мова йде про будь-які напрямки, які не дофінансовані Національною службою здоров'я. Це може бути регіональне замовлення на кадри для підтримки, наприклад, інтернів, якщо не буде цільового державного ресурсу, хоча ми вважаємо, що він має бути і впевнені, що буде від Національної служби здоров'я. Мова йде про утримання чи допомогу утримання військових комісій, які зараз залучаються саме фахівці з обласних лікувальних закладів для обласного військового комісаріату, які мають бути проводити відбір призовників чи контракт на контрактних умовах. В яких варіантах це буде, це вже рішення депутатського корпусу, але така проблема існує, нам треба запропонувати рішення, і ми обрахували ці рішення, запропонуємо в розрізі певного заходу. Цей заход має окрему рубрику в програмі і має бути дофінансований, може бути дофінансований за наявності відповідної доходної частини. Наскільки детально все це розписано в проєкті програми? Поки що ні. Поки що добре, не... як буде детально розписано? Чи взагалі як буде розписано? Тобто один заклад, умовно, госпіталь або... Один напрям. Давайте говоримо, ми будемо розписувати напрями діяльності. Можуть бути залучений один заклад, може бути залучений декілька закладів. Ну, наприклад, якщо ми говоримо там про надання медичної допомоги пацієнтів кардіохірургічного профілю, який не стосується саме Національної служби здоров'я, може бути задіяний кардіоцентр, так і центр екстреної медичної допомоги. Тобто декілька закладів можуть залучатися одночасно. Так, як і було раніше. Це плутанину не призведе в розпис... поділі коштів, коли виділять умовно там, ну, 100 гривень на кардіохірургію, а потім ці два заклади з'ясовуватимуть, кому... Ні, плутанини ніякої немає, завжди було, це під чітким контролем, оскільки в кожній програмі обраховується чисельність пацієнтів, яким надається ця медична допомога, вона в обліку в різних закладах окремо, відповідно до категорії цих пацієнтів. Тут немає ніяких проблем з обліком і, відповідно, з контролем. І раніше так було, ніхто не відчував це питання діяльності департаменту, тут ніяких проблем і не може бути. З плутаниною ми не вважаємо, що не відбудеться вона, тут немає ніяких проблем. У нас є інші проблеми, пов'язані з тим, що обласна програма, насправді, вона
заповнюються фінансами тільки під час надходження відповідного ресурсу. Тобто сьогодні ми говоримо про те, що... Є гроші, є послуга. Ні, не буде грошей, то... Да, да, саме так. Тобто мова йде про те, що ми намагаємося виписати всі існуючі напрямки, які нас цікавлять, а наскільки вони будуть профінансовані, це залежить від рівня вже економіки і надходжень до бюджету. Тобто програма за великим рахунком є скоріше бажане, ніж дійсне. Тобто ми так хочемо, тобто ви хочете, щоб там... З точки зору фінансування, так, і завжди програми так фінансувалися, іноді програми не фінансувалися на 100%, навіть задіяння, які були національним ресурсом, національні програми, державні програми. Але сьогодні говоримо, що частина напрямків буде профінансована, оскільки вона життєво важлива для декільких заходів, а частина буде наповнюватись відповідно до надходження частини бюджету. Зрозуміло, що ми сьогодні говоримо про те, що там в попередній редакції навіть не узгоджено ще, але вона є, вже там більше 300 мільйонів. Мова йде про те, що для нашого регіону це величезні гроші, але мова має вестися саме про те, що це можливість до фінансування будь-якого направлення, будь-якого лікувального закладу, якщо це буде стосуватися і закупівлі обладнання, яке покращить надання медичної допомоги, або до фінансування якогось напрямка, в тому числі кадрового резерву, наприклад, ті ж військові комісаріати, про які я говорив, або, наприклад, про утримання якихось фахівців, які нам важливі в тій чисельності, які існують, і вони будуть понад обсяг надання медичної допомоги Національної служби здоров'я, яка рухається виключно в середніх цифрах, стратегічна саме для всієї України. Ми говоримо про те, що у нас певні особливості є в області, наприклад, онкологічна допомога, нам цікава розвиток реабілітаційних форм, а вона не передбачена Національною службою. Вам не здається, що депутати обласної ради заплутаються в вашому принципі запропонованому, коли розглядатиметься напрямок медичний, той чи інший, і під нього буде затверджуватися фінансування певне. Чому б не йти логічно по закладу і просто перелік послуг, які обласний бюджет дофінансує? Ми говоримо про те, що депутати в нас досвідчені, і вони вже знають, яким чином наповнюються програми. Програми заповнюються саме за таким принципом, як ми зараз пропонуємо. Нічого нового в цього принципу немає. Але важливим моментом є, що дійсно це не зовсім підтримка бюджетних установ. Це не просто дофінансування необхідного ресурсу, коли дайте гроші, нам потрібно ще більше грошей, бо нам потрібно утримувати лікувальний заклад. Ні. Програма не націлена на утримування лікувального закладу в жодному випадку. Програма має мати чіткі кінцеві результати цієї діяльності програми, і ми чітко усвідомлюємо про те, що саме кожен лікувальний заклад має захищати частину своєї діяльності в загальній програмі, але окремою рубрикою воно може статусуватися як лікувального закладу конкретного, так і взагалі будь-якого напрямку, який може бути розповсюджений, в тому числі не тільки на обласний рівень, оскільки ми сподіваємося, що цікаві напрямки, які стосуються міста, якщо в них немає відповідного лікувального закладу, який надає медичну допомогу таким пацієнтам, або району, який буде зацікавлений саме в підтримці. Ось у Кропивницькому, перепрошую, буде створюватись новий центр легеневих захворювань. Так, сьогодні на сесії про це вже говорили і затвердили це рішення міської ради. Міська рада Кропивницького може сподіватись на дольову участь чи на підтримку обласної ради в цій компоненті, адже, от, наприклад, більшість хворих на коронавірус лікується саме у Кропивницькому першому. Завжди програми пишуться і будуються таким чином, що ніхто не сподівається на один на одного, не покладається. Мова йде про те, що один напрямок для різних лікувальних закладів різного рівня можуть фінансуватися відповідно до рівня бюджетів. Ну, тобто, міська рада може фінансувати такий самий напрямок для свого лікувального закладу, а обласна рада може підтримувати безпосередньо обласні. Я зрозумів, про обласні заклади. Давайте ще раз про цифри. 300 мільйонів ви сказали? Ми говоримо про те, що попередній запит лікувальних закладів для саме забезпечення їх всіх бажань, в тому числі всіх нових і вже існуючих програм, які мають бути продовжені, близько 300 мільйонів гривень. Але вона розрахована на 3 роки, і відповідно мова пройде про те, що вона може уточнюватись
під час кожної сесії. Цільові видатки теж можуть затвердити, що ви питаєте, конкретному лікувальному закладі під час корекції в будь-який момент, як розпорядженням голови обласної адміністрації, так і відповідно рішенням депутатів і відповідних комісій. Цільові видатки – це вже на комуналку? Ні, тут не враховуються в будь-якому випадку комунальні витрати. Мова йде тільки на фінансування безпосереднього заходу, проєкту. Гаразд. Чи не буде так, що той чи інший комунальний заклад, вірніше його головний лікар чи менеджер, аби взяти в участь в цій програмі, ну, напише щось, наприклад, таке, пропоную послугу, там, електрофорез, вибачте, розумієте? Ну, просто послуга 19-го сторіччя. Ну, насправді ви... Кам'яний вік, але вона буде включена і профінансована. Ви маєте рацію про те, що багато керівників лікувальних закладів на сьогодні, взагалі в області, не буду їх називати, вони дійсно сприймають питання до фінансування саме таким чином, як ви розповідаєте. Для того програма так і важко народжується, оскільки кожен керівник, кожного, вже генеральний директор, вже менеджер, захищає свою програму як перед Департаментом охорони здоров'я, так і перед відповідним економічним структурним підрозділом, який теж буде впливати на момент необхідності затвердження цільових видатків на цей напрямок. А крім того, ми сподіваємося на підтримку депутатського корпусу. Мається на увазі, що ми теж співпрацюємо з обласною радою в плані захисту цих програм перед бажаючими депутатами обласної ради напередодні саме сесії обласної ради, якщо в цьому є бажання, є потреба. Тобто під час співбесіди з керівниками можна викремити певні напрямки. А сесія у нас коли планується, нагадаєте? Сесія планується 12 червня. Ви до цього часу вже спілкувалися, чи будете мати розмови, ну, наприклад, з профільним заступником голови адміністрації, з економіки, з бюджету, з профільними управліннями? Яку відповідь ви сподіваєтесь почути, або вже почули? Що 300 мільйонів, насправді, от моя теорія, ви не знайдете? Ну, але мова не про те. Мова зовсім два не, шляхи. Не про те. Ваші лікарні, обласні комунальні заклади, затвердять своїх послуг не на 300, а, наприклад, на 50 мільйонів, і це буде реальною цифрою. Абсолютно правильно. І все нормально. Так і має бути. Програма в структурі поділяється не тільки між напрямками і лікувальними закладами, вона поділяється між відповідними і фінансовими напрямками фінансування, тобто окреме дофінансування, наприклад, обладнання, окреме обладнання. Ну, структура будь-якої програми. Тобто, якщо хтось припинить надавати послугу з електрофорезу, нічого страшного не станеться. Мова йде про те, що я не думаю, що потраплять такі певні позиції, які просто мають витрачати гроші. Мова йде про повні проекти, які мають цільову мету, і безумовно вони чітко виписуються як заходи в програмі, скільки людям буде надано попереднє, заплановане надання цієї допомоги, що вкладається в цю послугу, це буде обслуговування персоналом, витрати на утримання цього персоналу, закупівля якогось додаткового обладнання, і певний результат, який має бути. Ви сказали на початку про кардіохірургію. У мене, як на мене, логічне запитання, як такий важливий напрямок не був включений в контракт з НСЗУ? Кардіохірургія включена в контракт Національної служби здоров'я, але вона, по-перше, недостатньо профінансована, ми про це вже говорили. По-друге, вона з різних джерел фінансується. Отримання стаціонарної хірургічної допомоги, додається централізовані закупівлі витратних матеріалів, стентів і всього іншого, там, штучних якихось виробів, які додаються для кардіохірургічного втручання. Ми говоримо про логістику організації питання. Наприклад, на сьогодні важке питання – це довоз пацієнтів, транспортування пацієнтів саме до тих лікувальних закладів, які законтрактували медичну послугу відповідну. Мова йде про те, що це гроші для нашого центру катастрофи. Так, саме так. Вимоги просто Національної служби здоров'я були наскільки жорсткі, що не всі лікувальні заклади для себе звичайні послуги змогли законтрактувати. Тобто на сьогодні не в кожній лікувальній установі надається медична допомога, наприклад, хворим на інсульт. І не в кожному районі. Тому мова йде про те, що треба перебудувати
іншу маршрутизацію, а на це може бути витрачено певний ресурс вже регіональний. Оскільки та ж сама служба екстреної медичної допомоги потребує додаткового фінансування, на мій погляд, для того, щоб окремий автомобіль, реанімобіль, чи пальний, для того, щоб він міг довести, транспортувати цього пацієнта саме в той заклад, який зміг би надавати цей вид медичної допомоги. Ми раніше в цій студії говорили з вами, що другий етап медреформи – це не що інше, як гроші за пацієнтом, тобто оплачується задекларована послуга, лікування в повному об'ємі. Вам не здається, що ви цією обласною програмою фактично латаєте ті огріхи, ті фінансові діри МОЗу під час реалізації другого етапу медреформи? Тому що, по факту, на кардіохірургію, чи на онку, чи ще на якісь хвороби не вистачить просто грошей. Не все врахували. Логістику не врахували. Інструментарій не врахували. Ще щось не врахували. Відповідно, це витрати. Ми говоримо про те, що принципово навіть в назві звучить понад обсяг медичних гарантій, які гарантовані державою. Мова йде про додаткове бажання наших місцевих еліт, в тому числі депутатів обласної ради, бажання медичних працівників і самого населення про певний напрямок, який може бути підсилений за рахунок місцевих бюджетів. Ось і все. Мова йде про те, що ми не дублюємо в жодному випадку гроші Національної служби здоров'я і не латаємо, як ви сказали. Тобто, якщо на щось не вистачатиме грошей, то на нього так і не вистачатиме. Якщо цей послуг контрактує, цю послугу пакет контрактує Національна служба здоров'я, вона має дофінансувати його в певному обсязі, в повному обсязі. На сесію обласної ради однозначно виникне питання з тими трьома закладами, які не законтрактувалися з Національною службою здоров'я. І, очевидно, частина, ймовірно, депутатського корпусу чи активістів і вам, і керівництву області нинішньому буде дорікати саме цим, що, шановні, а не чи буде логічним профінансувати той же Старосоцький інтернат для дітей з хворими на туберкульоз? Ніяких виключень для генеральних директорів лікувальних закладів немає. Вони мають чітко сформулювати свій проект подальшого існування, з чітким результатом діяльності, з певним колом задіяного медичного персоналу і певним контингентом, який потребує цього лікування. Якщо відповідний звіт може продемонструвати і пройти захист будь-який керівник будь-якого лікувального закладу, і він доведе необхідність свого фінансування, безумовно, раціонально є необхідність підтримати будь-який напрямок. Ми сьогодні говоримо про те, що є чіткий попит на певні послуги. Якщо ми говоримо про, наприклад, той ж самий відомий всім Старосоцький санаторій, ми говоримо, що там 17 дітей протягом року хворіє на туберкульоз. І, відповідно, ці 17 дітей можуть доліковуватись в цьому лікувальному закладі. І вони можуть там знаходитись досить тривалий період. Але це 17 осіб. А на сьогоднішній день лікувальний заклад, який надає оздоровчі послуги Старосота, має в своєму обсягу 110 ліжок. І, відповідно, я думаю, що разом з власником треба знаходити шляхи раціонального отримання саме необхідної частки, вкладати саме в той попит, який потрібен для області. Якщо Національна служба здоров'я визнала, що вони не будуть займатися послугами оздоровлення, то ми сьогодні говоримо, що рішення власника має бути про те, що якщо цей заклад цікавий певним категоріям, про які категорії йде мова, ми чітко можемо звітувати як перед громадою, так і перед власником, так і безпосередньо перед лікувальним закладом. Ми чітко розуміємо контингент, який має там лікуватися, і чітко розуміємо певний час, скільки ці діти мають там знаходитись саме з метою оздоровлення, не з метою вирішення інших соціальних проблем, які можуть виникати в таких дітей. Тому мова йде просто про перегляд цільового спрямування грошей, оскільки це гроші власника, на утримання раціональне саме тих лікувальних закладів, які потрібні області. Тим не менше, це питання буде ж, з'явиться в порядку денному обласної сесії. Я просто читаю новини про те, що нещодавно відбулося онлайн-засідання постійної комісії з питань охорони здоров'я, і там, власне, розглядалась програма фінансування діяльності 4 незаконтрактованих НСЗУ закладів. Про які суми там йдеться, і якщо фінансування, то це вже
існування цих закладів, ну, принаймні, до кінця року. Я ще раз можу повторити, є розпорядження голови обласної державної адміністрації про підтримку цих закладів у вигляді фінансування в тому обсягу, який вони є на сьогодні, на 4 місяці для упорядкування ситуації, і комісія депутатська підтримала, відповідно, вони отримали фінансування, на сьогодні вони продовжують існувати в тому вигляді, якому є. На 110 ліжок і так далі. Саме так, да. І сьогодні вони, відповідно, мають звіт перед власникам і про фінансовий план, який мають захистити і довести обсяг необхідного фінансування, який потрібен на їх подальше існування, якщо в цьому є доцільність. Під час сесії, під час розгляду ось цього питання, ми говоримо про те, що обласна рада і адміністрація хочуть підтримати медзаклади обласні комунальні, дофінансувати їм певні послуги. Питання в наступному. Якщо це вже станеться, це не означає, що на наступний день після сесії заклади отримують ці гроші. Ні. Це буде тільки старт, тільки початок цієї програми. Заклади підуть до вас захищати свої пропозиції. Насправді, будь-які програми, вони не фінансуються іншим чином. Тобто, спочатку ми затверджуємо саме програму, яка дозволяє, як механізм. Це протокол про наміри. Це фінансовий інструмент, який дозволяє просто дотримати додаткові гроші, які були визначені саме в цій програмі. Це не новина для нас. У нас і зараз існує програма соціально-економічного розвитку області. У нас є окремі інші національні програми, які фінансуються в зв'язку з можливостями місцевого бюджету. Тобто нічого тут нового стратегічно немає. Є єдина особливість, що на сьогоднішній день лікувальні заклади мають захистити свої окремі пакети послуг чи окремі проекти понад обсяг медичних гарантій, які гарантовані державою, для того, так як ви сказали, щоб вони не дублювалися. І не було питань, чому ми маємо дофінансовувати якісь проблемні моменти, які передбачені державою. Держава відповідає за свої напрямки. Нам цікаві напрямки, які територіально дуже хвилюють населення нашої області. Про які саме послуги йдеться, які саме заклади будуть підтримувати фінансово, ми про це вже дізнаємось після 12 червня, коли відбудеться сесія обласної ради, і там вже стануть відомі більші деталі стосовно цієї теми. Ми говоримо про те, що програма буде постійно видозмінюватись, програма буде удосконалюватися, оскільки неможливо на одній сесії затвердити повністю для величезної галузі, в якій працює більше там 20 тисяч людей, і надається медична допомога всій області, повністю всі детально виписані проекти. Мова йде про те, що просто це поки що структура, яка має бути затверджена, структура самої програми, і вона буде доопрацьовуватись відповідно до вимог суспільства, громадських організацій, замовлення будь-кого і задіяних, в тому числі, медичних працівників, які таким чином можуть залишити, навіть зберегти собі робочі місця, якщо знайдуть себе в структурі понад обсяг Національної служби. Давайте читати вже затверджену програму і вже обговорювати її тут, у цій студії. У нас сьогодні був Олег Рибальченко, голова департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації. Це була «Тема дня». Дякую, що дивилися.